У Тячеві є гостра проблема забезпечення місцевих жителів питною водою. Із метою її вирішення тут розпочали реалізовувати проєкт реконструкції водозабору та споруд очищення води із річки Тиса для питних та господарсько-побутових потреб у межах президентської ініціативи Володимира Зеленського «Велике будівництво». Перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький під час робочої поїздки разом із міським головою Тячева Іваном Ковичем проінспектував хід робіт на об'єкті. За словами Мирослава Білецького, завдяки проєкту вдасться розв'язати одразу кілька дотичних проблем. Відновити водовід і вирішити питання забезпечення водою більш ніж половини мешканців міста та установ різного типу. Покращити якість питної води, зменшити втрати питної води при її транспортуванні із 46% до 3%.